козацтво в Придністров'ї слід зберегти. Президент зустрівся з отаманами ЧКВ. Освіта в цифрі. Все більше шкіл приєднується до електронного журналу. Якісне водопостачання в кожне село. Водогін дістався Грушки Кам'янського району. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Обезпечення придністровських кордонів, збереження територіальної цілісності республіки та військово-патріотичне виховання. Сьогодні Вадим Красносельський провів зустріч з представниками придністровського козацтва. Козачий кіш на території Придністров'я. Про створення такого етнокультурного комплексу сьогодні говорили представники козацтва із главою держави. Козаче поселення могло б стати одним із напрямків туристичної галузі республіки. Ми бачимо, що відбувається сьогодні, як республіка сьогодні розвивається, будується, якими стають міста. І всі прекрасно розуміють, що при тих економічних можливостях, які намагаються зі всіх боків урізати наші сусіди, керівництво республіки відшуковує можливості, ремонтує, облагороджує, доводить до ладу. Облаштування історико-духовного центру на території Тираспольської фортеці – ще одна пропозиція козаків. Комплекс, який об'єднає козачий храм, братські поховання та музей у пороховому погребі, з часом буде включений у туристичні маршрути по Придністров'ю. Підійти до організації цього комплексу можна, коли будуть ексгумовані останки людей, розстріляних 30-40-х роках. Їх багато, ще тисячі засуджених, розстріляних і згодом, і реабілітованих людей. Хочу подякувати вам за те, що ви зберігаєте, розвиваєте козацтво. Перш за все на території Придністров'я. За те, що колись захистили Придністров'я, живете в ньому. І не бачите своєї долі без незалежного Придністров'я. Зараз придністровські козаки готуються до двох важливих подій. 2 жовтня у Бендерській фортеці пройде фестиваль козачої культури, а в грудні – урочистий сход, присвячений 30-річчю утворення ЧКВ. Придністров'я готується до російських виборів. Детально про це розповіла голова Центральної виборчої комісії Олена Городецька. Скоро отримаємо бюлетені. Місця для голосування вже визначили. У Придністров'ї відкриють 27 виборчих дільниць. Голосуємо разом з Росією. З 17 по 19 вересня вибори до Держдуми. У перші дні проголосувати можна буде тільки в столиці. Форма багатоденного голосування буде реалізовуватися в Палаці Республіки і в будинку офіцерів для всіх виборців, а в офіцерському клубі і миротворчому батальйоні в Бендерах тільки для російських військовослужбовців і членів їх сімей. У неділю 19 вересня голосуємо всією країною. На сайті ЦВК адреси всіх дільниць. У Тирасполі їх буде 12, в Бендерах – 6, в Рибниці і Дубасарах – по 2, в інших містах – по 1. Пункти голосування попередні – БК, школи, культурні центри. Більшість членів виборчих комісій провакциновані. Для того, щоб мінімізувати можливість зараження, виборцям будуть видаватися маски. Члени виборчих комісій теж забезпечені захисними щитками. Дезінфекція буде проводитись через стаціонарні дезінфектори на вході. У кожного члена виборчої комісії буде свій індивідуальний дезінфектор. Крім того, ті члени виборчої комісії, які приїдуть додому до наших маломобільних виборців, будуть в бахілах. Щоб проголосувати, потрібен російський закордонний паспорт. Якщо просрочений, теж можна. Або паспорт СРСР з відміткою про громадянство Росії. Можна і свідоцтво на повернення. Придністров'я готується і до майбутніх виборів президента країни. Вони пройдуть 12 грудня. Сьогодні в ЦВК провели засідання. Озвучили число виборців – понад 400 тисяч. Цифру затвердять 12 вересня. Тоді стартує виборча кампанія. Кандидати можуть подати документи про висунення. Можуть проводитися збори виборців. В дозволених рамках проводитися агітаційна робота після висувань і отримання статусу висунутого кандидата. На допомогу кандидатам – система особистого кабінету. Через неї можна передавати документи в ЦВК без зайвих контактів. Зручно і в період пандемії, безпечно. Ще говорили про встановлення камер. Важливо, щоб відеоспостереження не порушувало таємницю голосування і не контролювало волевиявлення виборців, зазначили на зустрічі.
COVID не відступає. Число хворих зростає. Напередодні 82 нових випадки. З початку пандемії майже 53 тисячі інфікованих. COVID-госпіталі в Рибниці і Слободзеї завантажені на 90%. Напередодні відкрили резервний коронацентр у Бендерах. Лікарі готуються до нової хвилі. Столиця – станція швидкої, дзвінок за дзвінком. За добу близько 200 викликів. Не встигла бригада приїхати на базу, знову пора до хворих. На процентів там 15-20. На відсотків 20 викликів більше. Середнє навантаження на бригаду 18-20 викликів. В грудні минулого року 30 викликів було. І 30, і 38 було на добу. Це просто нереально. Люди просто падали від втоми. Корона затища закінчилося. Нова хвиля близько, кажуть лікарі. Вони більше року працюють на межі. Швидка – це в основному молоді фахівці. Але і вони втомилися. І за педіатрів працюють, і за психіатрів. І за педіатрів працюють, і за психіатрів, і за кардіологів, реаніматологів. Ми їх якраз і готуємо. Після університету півторарічна спеціалізація. Вони добре підготовлені. Працюють на нових швидких. Машини укомплектовані. Дефібрилятори, крапельниці, балони-носилки. Парк за останні роки оновили. Ось в такому реанімобілі є апарат ШВЛ. Ми її чекаємо. Ми чекаємо на нову хвилю корони. Думали, що вона буде у вересні. За прогнозами ВООЗ – жовтень. Ми готові. Допомогти лікарям може кожен з нас. Порятунок – щеплення. Курс вакцинації у нас завершили майже 94 тисячі осіб. Але цього мало. Ковід-цифри зростають. Епідеміологи кажуть, вакцинуватися треба швидше. Оцінки онлайн і електронне домашнє завдання – це реалії сучасної школи. У Придністрові набирає обертів «Елжур» або електронний журнал. До онлайн-сервісу в новому навчальному році приєднали десятки шкіл. Рибницький ліцей. «Елжур» тут не новинка. Школа однією з перших застосувала нововведення. Ось електронні журнали минулого року. Їх роздрукували для архіву, поки все зберігають на папері. Найголовніше було за підсумками анкетування педагогів та батьків. Батьки підтвердили, що користуються електронним щоденником, дивляться оцінки. Ось це наша діаграма, яка підтверджує, що сьогодні кожна сучасна школа повинна йти шляхом надання державної освітньої послуги з надання оперативної інформації з поточної успішності дітей. Зручно заповнювати, дивитися завдання, оцінки онлайн. Це і є «Елжур». Повідомлення приходять на смартфон або комп'ютер. Ще один плюс – система сама рахує середній бал за чверть на будь-якому етапі. Це дітей мотивує. Я не знаю, що їм, де їм треба підтягнути. Вони весь час знають, де їм потрібно підтягнути, щоб у них була оцінка вища, ніж та, яка зараз виходить. У плануванні оцінки тут дуже зручно. Показуються постійної оцінки середній бал. І за середнім балом вони можуть самі вирахувати, особливо старшокласники. Вони чітко знають, що треба отримати 5 п'ятірок і буде п'ятірка, або 2 п'ятірки, 2 четвірки. В електронному вигляді і домашні завдання. Зручно для тих, хто раніше забував записати в щоденник. Зараз все фіксує електронна база. У Рибницькому ліцеї в багатьох кабінетах для вчителів встановили моноблоки. Можна працювати і в комп'ютерному класі. Ми дуже задоволені, що нам в класи встановили моноблоки, підключили інтернет хорошої якості. І ми відразу ж після закінчення уроків заповнюємо графу «Тема сьогоднішнього уроку» і графу «Домашнє завдання». Уже не виникає питань в наших групах, а яке завдання, що потрібно зробити, як це потрібно зробити. Ми намагаємося дати розгорнуте коментування до завдання. Паперова версія журналу поки що теж є. Зараз мінус – подвійне навантаження на педагогів. Треба і записувати, і вносити в базу. Зате порахувати, хто як вчиться, простіше простого. Директор може бачити в режимі реального часу успішність і відвідуваність кожного класу. Час двіє колівцем в минулому. Оцінки тепер онлайн. В цифрі – відкрита книга для батьків. Нічого не приховаєш. До електронного журналу розробили мобільний додаток. За кілька днів його скачали тисячі дорослих. Плюси є, тому що це оперативно. Відразу бачу оцінку, відразу бачу, які є примітки. Тут є можливість отримати повідомлення вхідні і вихідні, тобто мати контакт з педагогом. І я заходжу в цей «Елжур» як мама конкретного учня. Я бачу успішність свого учня. І я не бачу весь клас, але мені це й не потрібно. Тут в даному випадку, звичайно, дотримується в принципі конфіденціальність і повага до особистості.
У додатку є і розклад уроків, і ще бонус – особисте листування з учителем. Все онлайн. Це інформаційна система для обміну повідомленнями. Обмінюватися повідомленнями можуть між собою і вчителі, і батьки. Вчителі з учнями, якщо комусь необхідно прокоментувати якусь оцінку. Паперові щоденники поки залишаються. У планах і їх перевести у цифру. В Кам'янському районі останні роки активно будують та ремонтують водогони. Завдяки фонду «Кавкладень» централізована вода прийшла вже в Катеринівку, Костянтинівку, Слободарашків. На черзі – село Грушка, але вже коштом інвестицій підприємства водопостачання та водовідведення. На роботи виділено 1,5 мільйона рублів. Село Грушка Кам'янського району. Тут розпочато будівництво довгоочікуваного водопроводу. Останні 10 років особливо потребували воді Єрські вулиці. Основним джерелом для жителів завжди були колодязі. Але третина 48 криниць давно пересохла. Особливо важко доводилося в посушливі роки. Я воду тягав в минулому році машинами, бідонами, відрами, бочками на 5 літрів. Хто чим міг. Добре, що у мене є машини, я ще не в віці, а люди старі, з бідонами. Страшно було дивитися на них. Вода буде надходити зі свердловини в водонапірну вежу. Під нею готують місце у верхній частині села. У планах і монтаж водопровідних мереж. Вже обладнано 11 розподільних колодязів. Зараз готують траншеї для прокладки труб на перших 5 вулицях. Протяжність водопроводу по селу близько 10 кілометрів. На даний момент побудована свердловина на глибині 82 метри. Взяті аналізи, вони дуже хороші. Зараз працює трактор, вже прокопав 50 метрів. Думаю, до кінця дня буде близько 200 метрів. Перший об'єкт на підключення до водопроводу – комплекс «Школа-дитячий садок». Через дефіцит води в школі немає санвузлів. Для миття рук воду носять відрами, а на кухню возять з джерела за 5 кілометрів. З приходом води зникне багато проблем. Перш за все, проблема щоденного привозу води питної. Вода технічна у нас є, але ми її використовуємо для потреб школи, а питну воду ми привозимо. Згідно інвестиційної програми підприємства, на будівництво водопроводу виділено 1,5 мільйона рублів. Основні роботи завершать вже за місяць. А ось більшість сільських абонентів до водопроводу підключать тільки в наступному році. Вечір в Катеринському парку сьогодні обіцяє бути неперевершеним. Концерт світового масштабу чекає на тереспольчан та гостей міста. На сцені виступить хор Стрітинського московського монастиря. Унікальний колектив, якому більше 600 років. В його репертуарі шедеври російської духовної музики і всіма улюблені народні пісні, які виконуються в неповторній манері. З російськими артистами сьогодні поспілкувався президент Красносельський. Ваші імена і ваш талант оцінені як в Російській Федерації, так і придністровським народом. Тому буде дуже цікаво. Наш народ Придністров'я доторкнеться саме до вашого таланту. І сьогодні це відбудеться. Їхні голоси лунали в православному храмі Рима, в соборі Паризької Богоматері, в храмі святих Костянтина і Олени в Стамбулі. Вони виступали на кращих сценах Нью-Йорка, Ріо-де-Жанейро, Берліна, Лондона. А ще виконували гімн Росії на відкритті Олімпіади в Сочі, хор Московського Стрітинського монастиря сьогодні в Тирасполі. А ще солісти ансамблю «Росія» імені Зикіної, ансамбль під керуванням Ігоря Тукало та народна артистка Росії Надія Кригіна. Початок о 19:00. Фестиваль на честь Олександра Невського в одноіменному парку. Дипломат, воїн, святий. Згідно з літописом, на престол Олександр вступив 16. В 20 очолив російську дружину, здобув перемогу в Невській битві. В 22 поборовся з лицарями Лівонського ордена на Чудському озері. За переказами, Невський не програв жодного бою, а його вислів «Хто з мечем до нас прийде від нього і загине» пережив століття. До слова, 2021 рік оголошено президентом Росії роком Олександра Невського на честь 800-річчя від дня його народження. Цей фестиваль – привід звернутися до витоків історії вітчизни і згадати ім'я непереможного полководця і мудрого правителя, вшанувати пам'ять Олександра Невського, перейнятися атмосферою російської слави і зарядитися богатирським духом. Напевно, і є мета фестивалю.
Саме свято почнеться з церковної служби. Князь зарахований до лику святих як захисник православної віри. У храму пройде молебен. Біля храму, названого іменем святого благовірного князя, пройде церковний молебень. Також відбудеться покладання квітів до погруддя Олександра Невського. Чіткість і злагодженість дій продемонструють військовослужбовці роти почесної варти. Їх виступи яскраві і видовищні. Будуть богатирські забави, спортивні естафети, виставки. У цей день вільний вхід до експозиції зброї у виставковому залі. У колекції більше 200 одиниць – від штуцерів і карабінів часів Наполеона до сучасних штурмових гвинтівок. Працюватиме польова кухня і, звичайно, відбудеться святковий концерт. У ньому візьмуть участь артисти Придністровського державного хору і оркестр головного штабу Міноборони. На Придністровці фестиваль чекає в неділю 12 вересня. Початок о 4 годині дня. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.